Вітаю вас, шановні глядачі. І сьогодні в нашій студії люди, яких з повним правом можна назвати легендою, або ж принаймні віхами на шляху телевізійного або ж кінематографічного Миколаєва. Це Олександр Пронкевич та В'ячеслав Чеченін. І я скажу, чому я назвав їх так високопарно, незважаючи на пафос. Це справді так, я принаймні так вважаю, що вони справді є такими. Адже відомо, що Миколаїв свого часу, на початку 90-х, став свого роду такою меккою телебачення, чи, скажімо так, колискою сучасного українського незалежного телебачення. Адже саме тоді, на початку 90-х, на кінці 80-х навіть, у Миколаєві працювало понад 10 каналів, в той час, як в Києві їх було всього 2. І оскільки на той час практично не було навчальних закладів, де готували б журналістів-телевізійників, які б працювали на сучасній техніці, які б працювали у сучасних на той час форматах, то миколаївські початківці, так би мовити, тобто люди, які приходили з різних професій в телебачення, не маючи спеціальної освіти, втім, маючи дуже велике бажання робити справжнє телебачення, вони власними руками, не маючи теорії, на практиці вивчали все те, що потім стало основою взагалі телебачення в Україні. Тоді працювали на смішних по сьогоднішнім часам, втім, дуже дорогих, навіть для сьогодні, мильницях, камерах ВХС-7, тобто камерах, які працювали на касету ВХС і монтували навіть дуже часто на відеоплеєрах, які навіть не мали тайм-коду. Втім, робили справжні телебачення, робили справжні програми. І потім усі ці люди, практично усі вони створили свого роду таку телевізійну діаспору у Києві. Адже приїхавши туди, вони приїхали з тими знаннями, яких не мали жителі Києва, і могли запропонувати свої послуги на каналах, які тоді вже почали з'являтися і в Києві також. І тому практично на кожному з київських центральних каналів є хтось на досить високих посадах з тих, хто починав працювати в Миколаєві. Ірина Твердовська, Людмила Маркіс, Михайло Кукін, Вахтан Кіпіані тощо. Втім, говорячи про те, що ті люди, які зараз сидять в нашій студії, стояли на у витоків всього цього, я не перебільшую, адже ще до того, як почали з'являтися у Миколаєві приватні канали, В'ячеслав Чеченін вів досить багато років, ну, багато, можливо, зараз вже здається не так багато, втім, декілька років поспіль. Він разом вже з нині покійним Володимиром Дядковим, колишнім головним режисером нашого каналу, та Валерієм Гросманом, вони вели кінолекторії. І оскільки тоді досить важко було показувати ще у радянські часи всі різноманітні там апокаліпсиси, бажання смерті тощо, то вони підводили під це теоретичну базу, розповідали про їх нрави і показували нам справжнє кіно. Чому у нас дві людини? Це буде занадто великий вступ, втім я обіцяю, що потім практично не втручатимусь у розмову 2 метрів. Зараз історія зробила певне коло, адже зараз дуже багато різноманітних телеканалів по усій країні, вони належать різним власникам, вони мають різну політику. Втім, у нас практично не стало більше, ну, за маленьким виключенням, не стало більше навчальних закладів, де навчають саме сучасних журналістів. І ось з цього року в університеті Петра Могили з'являється новий курс, який викликав Олександр Вікторович Пронкевич, який він очолюватиме. Отже, я закінчу зі своєю преамбулою, а зараз, власне, амбула. Будь ласка, панове. Ну, ця програма, це не курс, а ми називаємо це академічна програма. Вона називається саме журналістика, і може виникнути запитання, чому і яким чином вона буде відрізнятися від того, що все ж таки тут не зовсім порожнє місце, правда? Я хотів би одразу сказати, що ті студенти, які будуть закінчувати цю програму, у них в дипломах буде написано саме журналіст.
Тому що у нас деякі мої колеги, вони люблять трошки маніпулювати різними речами. Тобто вони, наприклад, видають видавничу справу за журналістику. Видавнича справа – це вміння видавати книжки, а журналістика – це зовсім інше. І так далі. Я не буду це коментувати. І якраз у мене була велика внутрішня боротьба, перш ніж наважитись на те, щоб відкрити цю програму, тому що ну, я за фахом більше себе відчуваю філологом, у мене абсолютно конкретно виражена філологічна ідентичність. Але я подумав, що, очевидно, підготовці журналістів бракує, ну, все ж таки, в нормальному розумінні такої доброго академізму, ґрунтовності, наприклад. Тому що, очевидно, нам треба підносити рівень загальної культури. Бо навіть зараз от у нас відбулися творчі конкурси, і ми бачимо, що люди, які йдуть на журналістику, ну, вони мають дуже низький рівень грамотності. Там просто ми, викладачки української мови, просто вони так ахали, що з цим робити. Тобто це треба підносити цей рівень, працювати з цим. Очевидно, абсолютно, я погоджуюсь тут, пан В'ячеслав перед нашою передачею говорив про те, що треба багато працювати з тим, щоб піднімати рівень, ну, тому що ми називаємо медійною компетенцією і технічну складову. Тому що зараз настільки швидко змінюються засоби виробництва різних продуктів журналістських, не тільки телевізійних, да, ну, ви самі сказали, що, з чого починали, але ми всі пам'ятаємо, з чого ми починали. Тобто я в той самий момент і прийшов на телебачення з подачі Гросмана і Дідкова, тут багато років був нештатним співробітником. Але зараз фактично можна виробляти продукти дуже якісні з тими девайсами, які мені сьогодні мають. Тільки наші девайси, вони розумніші за нас. Я от купую кожного разу там якийсь девайс, але потім його викидаю і не засвоює вже всі функції, які в ньому є. Цим треба дуже багато працювати. І, очевидно, сама геополітична ситуація міста Миколаєва дуже важлива, тому що ми на перетині різних кордонів, різних культур, української, російської. І треба готувати аналітиків, та, вміти, щоб таких людей, які могли б аналізувати і часто викривати, та, ті заховані змісти, ті послання, які маємо, тому що ці змісти маніпулюють людьми, і це, як правильно каже пан В'ячеслав, от під час там контраргументу, в якому я брав участь, це є проблема інформаційної безпеки. Я сподіваюся, що ми ці питання зможемо розв'язати, але це можливо, звичайно, за умов співпраці з нашими засобами масової інформації, з нашими найкращими журналістами, яких я запрошую до університету, до співучасті в роботі. Ну, я дуже хочу сказати, що для нас це велика честь, справді, і крім того, це справді необхідно для нас, адже ми знаємо, що з одного боку є люди, які хотіли б пов'язати своє життя з телебаченням. З іншого, як ви кажете, не вистачає ані освіти, ані якихось ґрунтовних базових знань, ані просто звичайної грамотності. І тому таке поєднання, воно справді може бути дуже, дуже перспективним, адже ми не тільки навчатимо, тобто ви не тільки навчатимете людей у вас теорії, але ми зможемо дати їм тут у нас практику. І сьогоднішньою програмою ми, власне, анонсуємо ту нашу спільну працю, яку ми починаємо вже за місяць. В'ячеслав Іванович, а як, з вашого погляду, ви завжди були таким, з одного боку, дуже доброзичливим критиком нашої журналістики, з іншого, певним генератором ідей щодо її розвитку. Що з вашої точки зору з цим взагалі можна робити і наскільки швидко можна навчити тих, хто вже зараз дуже часто каже, навіщо мені знати російську там чи українську мову, адже є спелчекер на комп'ютері, він усе перевірить. Во-первых, ні в коїй мірі не хотів би там виглядіти і відповідати тим високим и пафосным комплиментом, которые здесь адресовались сидящим здесь на этой скамейке, да? Вот. Но готов просто поделиться своими мыслями, идеями не очень, потому что идеями
жалко делиться просто так. Так вот, то, что было, то прошло, и тот телевизионный взлет, при этом мы сейчас говорим только о телевидении, хотя журналистика, профессия гораздо более широкая, да, мы это с вами знаем. Сегодня пришел достаточно такой у нас не самый удачный момент. У нас сегодня всего лишь 5 телеканалов, которые и 3 частоты на сегодняшний момент. И это достаточно печально, потому что действительно вот тот отток ребят, тот десант николаевский в Киев, да, он, в общем-то, какую-то некую брешь создал и по сути заполнил недостаток там и создал брешь здесь. Ну, так бывает. Закон это сохранения энергии. Да, да, Ломоносов, Лавуазье в том числе. Так вот, сегодня, на мой взгляд, перед журналистикой стоят совершенно другие вызовы. Вот тут нельзя даже сравнивать с тем, что было 5 лет тому назад. Да, я, например, являюсь поклонником текстов. Так случилось. Я ценю любую информацию, это прежде всего текст. И даже письменный текст, сказал бы, больше. Да? Я, например, отвлекаюсь иногда на личность, на тональность, на особенности журналиста, который за кадром озвучивает сюжет. Ну, мне это иногда не надо, да? Иногда даже неприятно. Кого-то, конечно, интересно и приятно просто слушать. Потому что не только женщины любят ушами. Сегодня мы живем действительно в мире очень быстрых изменений. Ну, могу сказать по своему сайту. Да. Всю ту аппаратуру, которую мы приобретали, компьютерные все эти дела и так далее, 5 лет назад, сегодня практически помещается в кармане любого рядового гражданина. Что такое сегодня вообще журналист? По конституции украинской, которую мы тут собираемся менять, но, наверное, не в той части, о которой мы сейчас говорим, каждый гражданин имеет право собирать, обрабатывать и распространять информацию. Социальные сети открыли шлюзы, да, и сегодня, в общем-то, мы знаем, что иногда некоторые там комментаторы, или называйте их троллями, пишут гораздо интереснее комментарии, чем та статья, которой они посвящены. Да? И, то, и речь не идет о профессиональной подготовке какой-то. Но, с другой стороны, ограничения, они есть. И вот, на мой взгляд, сегодня журналист, рядовой, украинский, такой же, как я, прежде всего, заявляя о своем профессионализме, должен сказать, я знаю 18 законов Украины, ну, там есть еще и кодексы, которые регулируют взаимоотношения прессы и общества, прессы и власти. И этот человек, в первую очередь, имеет право называться журналистом. Знание правил игры обязательно. Есть тысячи мальчишек, которые прекрасно управляются с футбольным мячом. Жонглируют, скоростные, остановки. Но если он не знает, что есть правила офсайда, и что мяч нельзя, до мяча нельзя подыгрывать рукой, да, или постоянно попадает за боковую линию, но он никому не нужен. Олександр Вікторович, ось тоді скажіть, будь ласка, перше, чому ви навчатимете на вашому курсі цьому? А по-друге, думаю, що саме час сказати про те, що окрім цього курсу, ми ще запускаємо також спільними зусиллями і школу підготовки, тобто такі підготовчі курси до цієї. До цього вашого навчання в університеті зараз режисер дасть телефони, за якими можна отримати усю цікаву інформацію щодо саме цих підготовчих курсів. Отже, чому ви навчатимете і що ви будете отримувати на виході з цього курсу? Ну, я дуже хотів би, щоб практично з першого дня студенти займалися практичним освоєнням тих навичок журналістської роботи різних видів. І оце, мені здається, є першим принципом, тому що одна з критичних таких точок в моєму житті, я вже тричі, до речі, намагався відкривати журналістику, і це з третього разу це вийшло, і була дуже така серйозна суперечка, наприклад, 98-го року з Києво-Могилянською академією, яка має, ну тоді були філійки у Могилянської академії, вони мають свою ідею, вони кажуть, що та модель, яку пропагує, наприклад, Міністерство освіти, 4 роки бакалаврату, потім магістеріум, занадто багато теорії, вона не дуже практична, тому що вони кажуть, ми хочемо брати, наприклад, людей, які
конкретно знають якісь галузі знань, там, політологія, економіка і так далі, і серед них виявляти тих, яким подобається працювати журналістами, і їх навчати практичних речей, давати їм практичні навички, так, щоб вони ставали глибокими аналітиками, майстрами, там, значить, якихось. Я працюю в тому полі, що ми не можемо інакше проліцензувати спеціальну журналістику, ніж то, що пропонує Міністерство освіти, але зміст я хотів би наповнити за тою схемою, якою користуються мої колеги Києво-Могилянській академії. Тобто це перше, реально практичні навички журналістів в роботі, які потрібні. Тут ми можемо стати вам у пригоді. Аналітика і глибока підготовка фахова в певних конкретних галузях знань, куди має йти журналіст, для цього треба сформувати високу культуру. Просто високу культуру, вміння навчатися, тому що постійно змінюються ці речі, власне кажучи. І я думаю, що якраз от ці журналістські стандарти, про які ми говоримо, тому що... Я тільки перший назвав. Ну, їх там, перший, да, їх да. Там цілі кодекси. Я думаю, Слава, що ви це будете розказувати на самому на Це, курсу, це я думаю, не, що мені б хотілося, щоб власне журналісти були, вони такими були, як, ну, в принципі, інші випускники Києво-Могилянського нашого університету, люди з відкритою свідомістю, совістю, культурні, але дуже конкретно практично навчені в сфері журналістики. Я от продовжу в даному випадку. От дуже такий момент серйозний, ну, для мене, хоча я, в общем-то, на пенсії, і мені вже можна нічого нікому не доказувати, да? За последних два года украинская журналистика потеряла доверие граждан. Если достаточно долго, при том, что вот и армия до войны потеряла какие-то... Ну, естественно, о политиках мы вообще говорить не будем. Там церковь и СМИ держали достаточно высокий уровень доверия. Вот за этих полтора-два года СМИ очень серьезно потеряли доверие. И вот это один из моментов, который нужно... В основном, я может быть, еще есть один момент, что СМИ плавно перемещаются в социальные сети, и сейчас зачастую дискуссии в социальных сетях оказываются интереснее, чем официальные публикации. Это как бы отдельный разговор. Вот смотрите, в чем, на мой взгляд, вина журналистов, что они теряют доверие? А доверие всегда главный капитал, да? Если тебе доверяют люди, то ты банкир, врач, учитель. При любом режиме ты будешь иметь кусок хлеба с маслом. Доверие – главный капитал. У журналиста то же самое. Ну как могут доверять журналистам, если на 205-м этом округе несчастном, в Чернигове, да? Тысяч, там сотни, я не буду называть их там тетушками, да, псевдожурналисты спортивного сложения. Я специально живот запускаю, чтобы меня не принимали за псевдожурналиста, скажем так, спортивной статуры, потому что пузо спасает. Вот. Как могли оказаться у этих людей документы, там, бейджи, что они являются журналистами? И это не первый раз. Вот в таких моментах, я могу назвать еще 10 таких тенденций, которые губят доверие к журналистике, и очень большая надежда, что, может быть, ваши выпускники сумеют эту надежду вернуть. Ну, мне немножко становится всегда страшно, когда такие вещи говорят, правда? То есть вот надежды, вот иду по городу, Гаврилов, наш общий друг, звонит. Я слышал, что ты открываешь журналистику. Да, я верю в тебя. Мне становится страшно. Я все-таки не Господь Бог, да? То есть я понимаю общество, в котором я живу. Я понимаю, что на самом деле людей, преподающих журналистику в городе Николаеве, практически очень мало, да, то есть я не буду уже совсем пессимистом, да, потому что я знаю, сколько лет я потратил на выращивание людей, которые могут преподавать филологию, и мне еще там горизонты, там как в том анекдоте про коммунизм, понимаете? Это очень серьезно, но я буду стараться. Не, мы... Серьезно, мы сейчас раздаем комплименты, да? Не и, надо, лучше, и, да, лучше да, да. Так. Мы посмотрим так. На выходе, да? Через два вот года мы уже... Сказать, через год, даже через принципе, год. В принципе, вот, наверное, очень важным критерием, да, настоящего журналиста является его восприятие своей профессии не просто как куска, там, как способа зарабатывать, заработка на кусок хлеба, а еще и как некой миссии.
И если ты относишься к профессии как к миссии, то многие вещи просто становятся для тебя ну, принципиально недопустимыми. Вот насколько вам удастся такое привить? Знаете, это вы правильно все говорите, но мне все-таки вот я хотел бы вернуться к той изначальной позиции, которая прозвучала, что журналистика – это все-таки текст. Да, то есть для это, меня. Для всех. Это интересно. Вот, ну, смотрите, если можно часами, да, не отрываясь, слушать, что говорится на телеканале «Дождь», люди только разговаривают. Но ты смотришь за тем, как они разговаривают, как они, ты можешь с ними не соглашаться, но как они подают вопросы, там существует какая-то драма, но у них у всех грамотные тексты, красивые тексты. Нормативная, сами, устная они, и сами они, речь. Сами они яркие люди, да, то есть там подбирается все, это стильно. И смыслово. Да, хорошо. А где ваше место вот в ваших восторгах относительно телеканала «Дождь»? Мое место, я смотрю. Нет, и потом я имею в виду ваше место как основоположника новой специальности. Смотрите, ну это же очень просто. Эти программы, они их, ну, как мы сегодня разговаривали с моей заведующей кафедрой, это не очень, конечно, законно, да, но они существуют на торрентах. Угу. Да, то есть я могу их скачивать и ставить человеку непосредственно, когда он учится. Посмотри на этих, посмотри на CNN, посмотри на BBC, посмотри на еще. Учитесь на лучших программах, а не на худших программах. Там же есть такой предмет «Поведение человека в кадре». Да, то есть, ну, так посмотрите, как он себя ведет. Ну, попробуйте выработать свой стиль, только чтобы он не выглядел, как попугай нечинее какое-нибудь, да, а что-то это глубокое. Вот здесь, собственно, да, и как раз та защита от того, о чем вы говорите. Если человек действительно профессионален и умеет делать, он не будет продаваться. Он не будет Или брать... будет продаваться дорого. Ну, может быть, но он не будет брать эти бэджики. И вот беда ведь не в том, что берут бэджики настоящие журналисты, а беда в том, что размыта грань между настоящими журналистами и вот этими вот самыми вот спортивными товарищами. Да? Людьми с улиц. Да. Верно, человек, так, значит, для нужно... обычного потребителя... Ему уже как бы все равно, если эти журналисты и эти журналисты, какая между ними разница? Значит, нужно все-таки показывать эту грань. Кто будет ее показывать? Ну, наверное, те, кто... Здесь, понимаете, есть еще один аспект. Вот я беседовал со своей коллегой, она очень грамотная, вот, ну, вот моя заведующая кафедрой, она все тоже знает. Она говорит, ну хорошо, ну мы их хорошо учим. А потом они уходят в редакции. Да, а в редакции их сразу ставят в определенные позы. Да, есть редакционная политика. Есть определенная редакционная политика. И тут же тоже такая история. Почему я говорю о том, что построение этого... Вот то же самое, что вот на контраргументе опять повторяю, да, то есть вместе должны работать люди. Вы критикуете нас, мы критикуем вас, и мы двигаемся к чему-то более совершенному. Есть еще один аспект. Вот что касается роли журналиста в сегодняшнем обществе. Да, сегодня конкуренция огромная, сегодня есть социальные сети, есть масса возможностей себе заявить и так далее. Но победят все равно те, кто самые грамотные, кто самый имеющий самый широкий кругозор, который содержит их издание, содержит баланс, то есть балансы мнений, это один из обязательных моментов. Что же касается телевидения, я все-таки вернусь, потому что время-то нас поджимает. Так вот, расцвет и благосостояние даже в какой-то степени тех людей, которые работали на местных телеканалах в 90-х, и даже в советское время появилось НКТВ, даже и «Тонис», и так далее, сменилось действительно вот таким достаточно затянувшимся кризисом, но опять же, не бывает, ниша заполняется сегодня интернет-телевидением. Могу сказать, что из 20 общественно-политического такого плана николаевских сайтов, которые возникли за последних, скажем так, 15 лет, да, а много возникло и за последних 2 года, минимум 4 являются уже полноценными телевизионными вещателями в интернете. И, безусловно, они тоже требуют совершенства. Там вообще, ребята, если мы приходили на телеканалы, уже имея, там кто-то работал на государственном телевидении в советское время, да, имел навыки тот же Гроссман, тот же Дедков и так далее, и так далее. То это ребята пришли, кстати, очень много выходцев из Петра Могилы университета. Но почему-то это в основном были политологи и менеджеры по продажам. Да? Но я смотрю, вот... Нет, никто, повторяю, никто никому ничего запрещать не может.
Конечно, вот. Конечно. И ну, нужно только одно признать, что не нужно от журналистов требовать того, чего, ну, в смысле, только от них. Какие у нас сегодня ветви власти? Какое у нас сегодня общество? Какая у нас экономика? Такая же и журналистика. Количество негодяев среди ментов и среди журналюх примерно одинаковое. И это тоже нужно, это данность, это реальность, да? Я думаю, что процентное соотношение негодяев в обществе относительно нормальных людей, оно, в принципе, везде приблизительно одинаково. На жаль, наш час справді закінчується, і я просто хочу сказати, що дуже гордий з того, що наш телеканал може бути безпосередньо причетним до того, що ви зараз розпочинаєте Олександру Вікторовичу. Я нагадаю телефони курсів, підготовчих курсів. За цими телефонами зв'язавшися, ви можете дізнатися всю інформацію щодо підготовки саме до навчання на цьому курсі, що ви відкриваєте в університеті Петра Могили. І нам дуже важливо усім професіоналам справді робити щось таке, щоб не було про так, як каже В'ячеслав Іванович, що спочатку було дуже добре, дуже багато було людей, які горіли ідеєю, а потім стався провал, ну не так, щоб справді провал, а втім така певна рецесія, коли журналістика справді перестала бути місією, а стала ремеслом. Хочеться, щоб це, якщо і лишалося ремеслом, то було б дуже висококласним і дуже високооплачуваним ремеслом, і щоб при цьому ці люди, які володіють цим ремеслом, все ж таки не забували, що вони несуть справжню місію. Дуже дякую, що були з нами. На все добре. До побачення.